Четвер, 10 ранку. Мешканці 9 будинків зійшлися до будмайданчика вирішувати, як краще організувати блокаду. Зауважень до будівництва 10-поверхівки у них чимало. Розповідають, мікрорайон збудований на схилі, ґрунт тут стримують підпірні стінки. Після того, як одну із них розібрали будівельники, навколишні будинки почали тріщати. Не тільки наш будинок, тому що ті підпірні блоки, от той насипний весь ґрунт, він стримував і ту всю вулицю Куликівську, то, що йде зверху, бо вона є по рівню вище набагато. На даний момент є тріщина в будинку 43-му і в 45-му по паркану. Воно не значить, що воно в один момент все обвалиться, але воно поступово починає руйнуватися. У кількох квартирах сусіднього будинку зі стін почала осипатися плитка. Це люди теж пов'язують із діями будівельників. Ми пішли на городжінку. Приходимо з городу, вже стінка почала падати. То після того, як вони почали цю будівлю, зняли ту углову сторону і почали копати цим кувшом. Ось ця стінка – ще одна підстава боятися за свою безпеку. Вона уже визнана аварійною. Якщо попливе ґрунт, може на когось впасти. Люди бояться, оці, які тут ходять і живуть. А не кожна ж знає, спішить на роботу сюди-туди. Ніхто не думає, що це ось може лягти у будь-який момент. Протести мешканців мікрорайону змусили міськвиконком скасувати наказ, яким забудовнику затверджували містобудівні умови. На наступний тиждень збирають громадські слухання. Було засідання безпосередньо в приміщенні інспекції архбудконтролю, на якій було прийнято рішення про те, що буде громадські слухання наступну середу, де будуть запрошені проєктна організація, де будуть запрошені інвестор, а також ініціативна група та всі бажаючі, які хочуть заслухати про те, що саме має бути там збудовано. Станом на четвер це будівництво фактично не має містобудівних умов. Попри це робота на об'єкті триває. Забудовник Петро Зубик від коментарів відмовився, але пообіцяв оприлюднити свою позицію у п'ятницю. Арсен Данилюк, Олексій Шелковий, наш репортер.